Сьогодні рибний день в Пирогівцях Хмельницького району. Село розташоване на річці Південний Буг за 20 кілометрів від Хмельницького. Тут знаходиться цікавий ставок, що не спускався 5 років. Ми працюємо для людей, для сільських. Люди сільські ловлять безкоштовно. З усіх, хто приїжджає, 50 гривень білет. Офіційний, під номером, все-все, закону, з яких ми платимо податки. Ставок має плесо 103 гектара, середня глибина 2 метра. Рибалять переважно з плит. У ставку багато природної кормової бази, дно чисте. Ставок великолепний, от ціни прийнятні, все, і риба є. Коли не приїдеш, постійно нормальні. Обслуговуючий персонал нормальні, хлопці такі. От. Кора, плотвечка, карасик завжди, ну більш такого карася. В тому році, да, на 5 кілограм піймав і на 2. В цьому році ще карпа не ловив. От. А так без улова не уїжджаю, звідси ніколи не їду. Постійно нормально. У водоймі багато білої риби. Карп, щука, судак, плотва, окунь. Не слабо йде карась, хороший карась. Починається від 200 грам і вище, до кілограма. Ближче до осені проявить себе хижак. У нас є хижак, судак і щука. От. Но в цьому році щука не прогресувала себе весною. Вона буде проявляти себе осінню, так як в торік. Ну, в торік саме більше щуку витягнула десь 0,5 кілограма. З мирної риби також трапляються трофеї. 10-кілограмовий карп, але були случаї такі, що хлопці не могли витягувати. Бували такі, от був місяць тому назад, був улов такий, що два хлопці сіли в лодку і карп катав 45 минут по ставку. Але не витягнули. Оприділилися по хвостові від 15 до 17 кілограм. У планах ставок ще зарибити. Ми плануємо запускати толстолоб і білий амур, щоб цей камиш, що у нас є, заріз ставочок, щоб трошки виїли. Рибалка у Пирогівцях платна, ціна демократична. Доба коштуватиме всього 50 гривень. Ну, обично приїжджають, займають місця в 3-4 ранку. І вони можуть так само от сидіти до следующого ранку. Ще 50 доведеться заплатити, якщо будете рибалити з човна чи заносити снасті корабликом. Дозволяють ловити 5 вудлищами. І з собою можна забрати все, що зловили. Скільки рибак налови, скільки його.